Друзі, всім привіт! Сьогодні буде незвичайна історія для вас, хоча вона звичайна для нас. Незвичайна, я зараз поясню, чим вона незвичайна. Справа в тому, що до нас звернувся хлопець, щоб ми оцінили якість ремонту автомобіля. І справа в тому, що на даний момент, на момент огляду, машина ще не закінчена. Є деякі етапи, і нам треба з'ясувати, як автомобіль відремонтований. І от тепер ближче до самої історії. Ми маємо автомобіль Crosstrek, це Subaru 23-го року, це 2-літровий бензин, це повний привід, 16 тисяч кілометрів пробігу на момент купівлі автомобіля в Америці. І цей автомобіль, прості господі, на варіаторі. Перед тим, як подивитися, я покажу, який він був в Америці придбаний. Цьому нам допоможе Car Vertical. Про всяк випадок нагадаю, що в отам внизу є посилання. Ось вам 20% знижка, якщо вам треба перевірити якийсь автомобіль. І тепер побігли по самому автомобілю. Ми дійсно бачимо, що у нього 16 тисяч кілометрів пробігу, але нас цікавить, в якому форматі було ДТП. І от дивишся на першу фотографію, ну начебто нічого страшного, ну такий легесенький. Далі, наче нічого не зажато, ззаді він взагалі цілесенький, класний автомобіль, але оцей удар, він трошки неприємний. Ми розуміємо, що там є запитання по лонжеронам, зокрема, всього того, що причавило оцим ударом. І все це можна узнати завдяки Car Vertical. Car Vertical – це сервіс, в котрому можна перевірити історію автомобіля, який у нього був пробіг на момент продажу автомобіля, чи був він кручений, чи не був. Якщо був ваш автомобіль в таксі, то Car Vertical це побачить. Якщо машина була викрадена, також побачить. Якщо там були якісь додаткові ДТП, він також побачить. Бо якщо дивитися Carfax, там видно одне останнє. А тут покаже всю історію. Також він бачить і європейські автомобілі, і зараз же він бачить багато українських автомобілів. Тобто ми цей сервіс використовуємо дуже часто. Ну, якщо чесно, то кожного дня і безліч раз, тому що у нас воно стоїть на потоці. Про всяк випадок я нагадаю, що посилання отам знаходиться внизу. 20% знижку вам, якщо вам треба перевірити автомобіль, ми перевіряємо, нам допомагає. Тепер повернемося до самої цікавої історії. І от історія заключається в тому, що таких автомобілів на момент зйомки цього відео вживаних в Україні немає жодного. Продаються лише нові автомобілі. Ну, чесно кажучи, один автомобіль продається з пробігом в 4 тисячі кілометрів, бо це виставочний екземпляр, і коштує цей екземпляр не багато, не мало, 32 тисячі доларів. І це найдешевша пропозиція, що є в Україні. Інше трошки дорожче. Про автомобіль розказав, тепер про ремонт. Значить, зазначено от такий список запчастин. І я розумію, що це все ще не весь список, але ми з цього списку розуміємо, що там всі запчастини оригінальні, зокрема одного моменту. Це тайванська передня панель. Ну, або тут дуже якісно підійшли хлопці до ремонту автомобіля і заказали все по оригіналу, а оригінальну не знайшли передню панель, тому поставили тайванську, хоча, як на мене, тут ситуація трошки догори дрином. Машина свіжа і по Тайваню ще нічого немає, тому ви вимушені були брати по оригіналу. Так от, тепер пропоную подивитися сам огляд. Починаємо, значить, огляд машинки, значить, по ній. Підемо по зазорам, поки що спереду. По зазорам, в принципі, непогано, нормально. По бамперу нормально, тут нормально. Диски виглядають норм. Тут теж, в принципі, нормально. Немає тут якоїсь вставочки ще. Царапини від крил залишились. Тут царапінка невелика, зазори тут нормально. Тут у нас теж, в принципі, все нормально. У задку теж все, в принципі, виглядає адекватно. Вмятини на бампері те, що є такі. Тут теж по зазору, в принципі, все класно. Тут все стоїть нормально, нормально. Скло оригінальне, тут у нас немає накладочки. Криша в нас оригінальна, не фарбована. Треба буде підполірувати зверху, це все відмити. Це вона стояла брудна і трошки підпалилася. Ям якихось вмятин теж я не бачу. Рейлінги ціленькі, все добре по ним. Це у нас нагадали птички, пташки. І воно трошечки лачок спідняло. Ну, це все відполірується.
Це все поліровочкою, треба буде плями прибрати. Друзі, хвилинка дуже важливої особисто для нашої компанії інформації. Я черговий раз нагадаю, що у нас є декілька відкритих вакансій. Внизу під відео є посилання на Google форму. І, до речі, можу вже відповісти за свої слова. У нас є спеціальна дівчина, що зателефонує абсолютно всім, незалежно від потоку. Навіть готовий пообіцяти, що якщо комусь не дозвоняться і ми це перевіримо, що не дозвонилось, особисто я можу проставити ящик класного пива. Чому пишу? Зараз у нас сьогодні в офісі залишився один Микола. Дві людини захворіли. З блага, що віддалені хлопці у нас працюють, велика шана, чудово співаємо. Але кому не встигли зателефонувати сьогодні, обов'язково зателефонуємо. Хоча, коли вийде це відео, вже всім перетелефонують. Нам дуже важливо спілкуватися з усіма людьми, що до нас дзвонять. Тому, друзі, у нас відкрита вакансія, у нас класний, комфортабельний офіс. Якщо ви хочете бути в офісі, також у нас ця робота можлива віддалена. Друга вакансія, яка відкрита, це аккаунт-менеджер. Хто такий аккаунт-менеджер? Це людина, неважливо, хлопчик чи дівчинка, обов'язково комунікабельна, що буде спілкуватися з людиною з моменту підписання договору і до самого кінця. Розповідати, що, де, на якому етапі. Ми особисто просто не встигаємо. Нам потрібна людина, що буде спілкуватися з іншими. Будь ласка, відкликніться. Нагадаю, що посилання знаходиться внизу на Google форму. Заповніть Google форму і ми вам обов'язково зателефонуємо. Тут у нас що? 80. Крило все чітко, все стоїть як треба. По зазору у нас теж все нормально. Фара у нас оригінальна, беушна, це точно валіо. Десь я тут бачу на усю валіо. І вона просто, її треба відполірувати і заклеїти. В принципі, сухенька, без нюансів. Зазори по ній, в принципі, адекватні. Бампер трошки ось тут ось виїжджає. Накладка. Але треба поставити під крилок і тоді дивитися, наскільки воно тут все буде стояти. Туманка оригінальна стоїть, треба теж її трошки краще поставити. Поверху по капоту пофарбували. 104, 121. По зазору з цього боку, ну теж, ну, може трошечки більше, ніж з правого. А так, в принципі, все нормально. Фара така ж аналогічна, беушна, оригінальна, але трошки посічена. Ну, треба, може, її там заполірувати і лаком може вскрити, щоб залити. З цього боку, знову ж таки, цей зазорчик. У арці у нас тут, що тут? Тут у нас все добре. Видно, це ось місце ремонту. Відремонтовано, зроблено. Так, по капоту. Капот знімався. Далі, тут у нас все добре. Пластик ось тут ось був трошки деформований в цьому місці. Не пластик, а метал ось. Трошки його підрихтували тут. А, тут як за нього тягнули і пофарбували. Тут ось трошки фарби старої осталось, не зачистили перед тим, перед фарбуванням. Акумулятор замінили. Ну, лонжерон фарбований, ремонтований. Він весь пожмаканий. Його тоді знизу датчик тут у нас беушний стоїть, Subaru. Він, мабуть, оригінал, або цей ось трошки відпідцарапаний. Тут стоїть все на місці. Зверху у нас я ніяких пошкоджень не бачу, нічого не розбиралось. Компресор ціленький, воздуховодів немає. В принципі, я не бачу, щоб тут щось до мотора доставало. Під низом, що тут у нас, дивимося. Ну, лонжерона почнемо. Оце ось тут ремонтований він. Там он видно, он місце, воно, де воно. Прям його виварювали і сліди від губок. Балка, видно, що знімалася. Далі, тут у нас по рычагу, рычаг у нас ціленький, тут у нас все ціленьке. По цьому боку, по правому, видно, що його навколо кріплення варили, і якраз його там, де кріплення, його зламало, його наружу вивернуло там. Двигун тут ціленький, тут питань ніяких нема, нічого тут не знімали. Коробка у нас ціла, нічого не пробите, не розбите, і нічого тут у нас не знімалось. Ну, в принципі, все. По технічці запитань немає. Є запитання лише до одного моменту, до одної запчастини. І ця запчастина, вона важлива, бо це лонжерон. І лонжерон був загнутий, і, ну, не весь загнутий, а частина лонжерона загнута. Оце, що до стакана, воно було зажмакано і розтягнуто, десь зварено, наварено, зроблене кріплення, тому що воно відвалилося. І, чесно кажучи, у хлопців не було завдання зробити так, щоб не було видно цього ремонту. Тобто робили, ну, чесно кажучи, можна було б зробити і якісніше. От ми бачили багато ремонтів, як роблять лонжерони. Тут у нас досвід трошки, можливо, ми їх бачили більше, хоча це не факт.
хлопці кожного дня ремонтують, ми кожного дня дивимося. Історія заключається в тому, що оцей шмат зроблений не дуже якісно. Я зараз спробую пояснити з іншого боку. Ну, от прикиньте, якщо умовно навантаження на злам цього лонжерона, ну, припустимо, там 1500 кілограм, при ударі він витримує певну нагрузку. І припустимо, це навантаження 1500 кілограм. При наступному ударі це буде навантаження біля 400 кілограм. Щоб було зрозуміло, як, на що впливає отакий ремонт лонжерону. Тобто зігнеться воно набагато швидше, якщо, не дай Боже, сюди воно знову прилетить. Але далі силова конструкція, вона більш-менш нормальна. Поміряли по зазорам, все стало класно. 193 дверку прифарбували. Фарбовано теж нормально. Я прям супер поганого нічого не бачу. Тільки з часом буде зрозуміло, наскільки воно треба дополірувати, недополірована машина. Матові такі плямки є. Так, далі. Тут у нас трошечки тут от такі є відремня, я так розумію. Все так. І далі. Знизу тут у нас що? Тут у нас все добре. Все окей. Тут подверки задній. Тут взагалі питань я не бачу ніяких. Ось тут царапіна, ця відполірується. Ці вже ні, це що сюди грузили. Пластик тут на місці стоїть, тут окей. Тут у нас трошки теж притерто. Далі йдемо сюди по цьому, по крилу правому. Зазор ідеальний, накладка стоїть ідеально, все добре. 89. В арки у нас все на місцях. Тут питань в мене немає ніяких, все стоїть як треба. Проїм ціленькі. Дверка, я не бачу, що вона тут знімалася. Тут теж я не бачу, щоб тут щось відкручувалось. Тут не побите нічого ремнями. І ремінь у нас сам теж все окей. Далі, тут у нас ідеальний новий салон. Тут, в принципі, питань в мене немає. Затертості, затяжок якихось я не бачу взагалі нічого. Безпека ціленька, тут все окей. Коротше, салон п'ятерочку можна ставити. Завели машину, значить помилка у нас по подушці б'ється. Датчик присутності переднього правого пасажира у нас. Щось з ним треба перевіряти. Це ми перевіримо теж. І не працює у нас, немає датчика температури наружного воздуха. Треба буде, повітря, треба буде його замінити. Так, і тут кнопки у нас не затерті, нічого не подерто. Руль у нас в гарному стані, кермо. І тут теж у нас, в принципі, все окей. Люфтів ніяких немає. Ну і тут у нас теж все працює. Салон новий. Просто констатуємо як факт. Стосовно комп'ютерної діагностики є декілька неполадок, скажімо так. І перше з них – це датчик присутності правого сидіння, тобто переднього правого пасажира. Він просто, комп'ютер його не бачить, і звісно, що безпека з тої сторони не працює. Ну, вихід з положення дуже простий. Треба запросити спеціально навченого електрика, що зробить, з'ясують, знайде причину. І є ще одне припущення, чому воно не працює, тому що на автомобілі нещодавно робили хімчистку салона і, можливо, його залили. Як би там не було, прийде електрик, зробить розтин, і, як то кажуть, розтин покаже, що там відбулося. Тобто це вже пам'ятки дня стоїть, що треба, щоб прийшов електрик, і принаймні роботи такі розписані. Далі, є ще одна помилка. Зовнішнього повітря датчик не працює. Із-за цього не працює круїз-контроль. І тут ми задалися питанням, ну, яке відношення має датчик зовнішнього повітря до круїз-контролю. А як з'ясувалося, там є ще один датчик повітря, що стоїть на вході в двигун. І вони між собою синхронізуються. І система кричить: «Гей, алярм! У мене щось не так працює, тому треба перевірити цей болт вам з лівою різьбою, а не круїз-контроль». Ну, принаймні, отаке дослідження було проведено, і датчик вже приїхав. Він ще не замінений, на момент огляду датчик вже є, його поміняють, і ця помилка має уйти. Це був разовий огляд, коли нам треба розповісти все про автомобілі. Повірте, замовнику розповіли набагато більше, ніж ми розповіли вам. Тому що там розповідали, як для... Я називаю це для дитини. Це не значить, що ми для дитини розповідаємо, але розповідаємо досить щільно, досить детально, для того, щоб якщо є запитання, щоб ми могли відповісти на запитання, взагалі кажемо так, щоб запитань не виникало. І, чесно кажучи, раніше у нас не було так от багато замовлень на те, щоб оглянути автомобіль після ремонту. Ну, скажімо так, раз на місяць десь проскакували, але останнім часом
у нас таку послугу стали замовляти більше. І так, це стосується автопідбіру. Ну, якщо на мене, то тут правильно треба оглядати ще автомобіль, коли будуть видавати. От тоді буде вже повна картинка. Але навіть на цьому етапі дуже багато можна показати недоліків, щоб можна було розібрати, виправити не за всі кошти світу. Тепер у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Перевіряйте свої автомобілі. Всім пока-пока.